Рахують дні до повернення додому. Відкритий продовжує серію сюжетів до Дня біженців «Серцем вдома». І сьогодні ми розкажемо про родину, яка опинилася у Словаччині, однак подумками в Україні. Знаходячись на чужині, намагаються волонтерити, а ще годують українським борщем словаків. Про дніпровську родину у Вавришево дивіться далі. Чотири місяці пройшло, але згадується так дуже ще емоційно. Не стримуючи сліз, дніпрянка Наталя розказує про свою евакуацію з України. 24 лютого для її сім'ї, як і для більшості українців, почалося з вибухів. Однак, попри це, родина намагалася тримати голову холодною та зберігати спокій. Ми не планували нікуди виїжджати, ми були вдома, ми почали допомагати там шити щось у шпиталі для військових. Робили, що могли, збирали якісь речі для переселенців. Рішення евакуюватися з'явилося спонтанно. Ситуація загострювалася, залишатися було небезпечно. Декілька годин на збори, чотири рюкзаки із найнеобхіднішим та ранковий потяг із Дніпра. Далі – декілька днів дороги і фініш у Словаччині. Їхали в невідомість, бо ми не знали нічого, що робити, як робити. Ми самі прийняли рішення лишитись в Словаччині. Воно було зумовлено єдиним, що це близько до кордону з Україною, оскільки ми планували тут бути тиждень, може два. Да? Сподівалися, що це дуже швидко все скінчиться, і ми дуже швидко поїдемо додому. Однак декількатижнева вимушена подорож перетворилася на місяці очікувань. Зрозумівши, що повертатися додому ще не на часі, Наталя влаштувалася на роботу, а вільний час присвятила волонтерству. Сьогодні буду волонтером в словацькому місті Ружомберок. Я їду в поліцію, там наші українські переселенці оформляють статус временного проживання. Добиратися мені туди прийдеться около часу двома видами транспорту, автобусом і електричкою. Но благодаря тому, що власті Словакії для українців проїзд зробили цим видами транспорту безплатний, за дорогу мені не прийдеться заплатити ні копійки. Наталя каже, адаптуватися у Словаччині легко. Подібні і слова, і менталітет, і ціни. Однак, де б не були, українських традицій не тільки дотримуються самі, а й привчають до них місцевих. Звичайно, ми готуємо тут українську їжу. Звичайно, що на пасхальні свята, за традицією, ми робили пасхальну випічку і фарбували яйця. І все ми робили, і борщ тут є такою нашою коронною стравою, звичайно, і ми тут сусідів пригощаємо, словаків, яким дуже подобаються українські страви. Хоча українські страви і традиції і створюють атмосферу дому, це скоріш ілюзія, ніж реальність, каже Наталя, і постійно рахує дні до повернення в Україну. Кожен день хотіли, вже завтра, от ще тиждень, от ще трошки, і ми поїдемо додому. Робити якісь плани на майбутнє дуже складно. Плани на майбутнє зараз складаються таким чином: якщо буде так, то ми зробимо так. Тобто це більше такі припущення, якісь теорії. Війна не тільки розділила життя на до та після, але й змінила ставлення до колись звичних речей. Більше стали цінувати якісь дрібниці, на які раніше не звертав увагу, але більше стали цінувати тишу насправді, бо навіть попри те, що над нами не літали ракети, але звук сирен щоденний у Дніпрі, хоча я розумію, що ми не пережили тих жахів війни, які пережили інші люди, але все одно психологічно воно трошки таке відбилося. Зараз родина Наталії досі у Словаччині. Сидять на валізах, так прагнуть скоріш опинитися вдома. Однак самі собі обіцяють, після перемоги обов'язково знов відвідують Словаччину. Однак уже в новому статусі – не біженця, а туриста. Дар'я Пшенична, Олексій Кікоть, Open News, телеканал відкритий.